Так, доброго дня. Тепла підлога, стяжка по мінваті, мокра 5-6 см, заліваю по одній кімнаті. Між кімнатою і коридором потрібен деформаційний шов. При цьому сітки між кімнатою та коридором зв'язуються між собою. Ну, є таке, значить, вважається, що якщо ви робите деформаційний шов, сітка повинна також розрізатися. Ну, що є, то є. Якщо ми кажемо про саме деформаційний шов. І багато хто її не розрізає. Але я скажу вам так, що багато хто не робить і ці деформаційні шви. Ну, наприклад, от скільки у нас було об'єктів, ну, ми ніде їх не робили. Ну, не робили. Я поясню чому. Справа у тому, що стяжка, вона експлуатується в межах все ж таки більш-менш стабільних температур. Тобто температура повітря 20-23 градуси. 3 градуси дельти – це невелика дельта. Деформаційні шви, вони є обов'язкові, коли у вас тепла підлога. Тому що тепла підлога, вона передбачає розігрів до 30 градусів. Розумієте? Тому виходить так. Якщо ви робите теплу підлогу, дійсно, якщо кімната більше 30 метрів, бажано зробити деформаційний шов, розрив під полотном двері. Бажано. Якщо у вас немає теплої підлоги, або у вас комфортна підлога, що значить комфортна підлога? Це значить температура стяжки буде 24-25 градусів, не вище. Не вище. То в такому випадку, ну, от як показує практика, деформаційний шов не є обов'язковий. От, ну, хоча, якщо ви зробите, буде плюс. Буде краще все ж таки. Тому дивіться самі. При теплій підлогі робіть обов'язково. Розрізати сітку чи не розрізати? Як я сказав, з точки зору праці деформаційного шва, краще розрізати. Знову ж, якщо у вас тепла підлога, краще розрізати повністю. Деформаційний шов тому і називається деформаційний, що він каже конструкцію, де повинна бути тріщина. Якщо ви розглянемо з вами таку ситуацію. У нас є з вами стяжка, розріз, йде арматура, і дехто болгарки робить пропіл, і потім заповнює цей пропіл, наприклад, поліуретановим клеєм, там, да, якимось герметиком, а потім приходить пліточник, і що він робить? Він сюди вставляє спеціальний анкер, котрий вклеює на епоксидну смолу. І потім він вкладе мембрану і на мембрану вкладає керамічну плитку на клею. І мембрана, вона виконує роль демпфіруючого шару. Я доволі часто застосовую таке словосполучення, як демпфіруючий шар. Завдання демпфіруючого шару – компенсувати напруження шару. Тобто, якщо у нас тут іде якийсь рух, мікрорух, невеликий мікрорух, то оцей демпфіруючий шар, в даному випадку мембрана під плитку, вона його компенсує. Тобто, при такій технології у нас немає концентрації напруження в одній точці. І тому плитка лежить краще, вона не тріскається, ну, вона краще працює. От. І коли на все це дивишся, отут і виникає питання, а наскільки треба тоді робити ці деформаційні шви, якщо ви все одно боксітки склеюєте, анкера ставите, демпфіруючий шар робите і так далі. Питання. От. Тому що як тільки ви зробили якусь вклейку, це каже про те, що тріщина може бути хаотична. Значить, від зверху. Кімната 1, кімната 2. Двері. У нас є з вами тепла підлога, є внутрішнє напруження в приміщенні. Прислів'я «рветься там, де тонко», ви всі чули. Угу. Тріщина. Так от, щоб такого не було, ми між кімнатами, під полотном двері, ми знаємо, що, наприклад, тут двері будуть полотно ось тут, в такому випадку ми деформаційний шов робимо ось тут. Тобто ми навмисно кажемо, що так, ти будеш тріскатися від напружень, тому тріскайся саме в цьому місці. І от тому ми робимо тут деформаційний шов. Зрозуміло. Ну, я повторюсь, що це, якщо кімнати от 30 метрів там, ну, загальна площа цих кімнат більше 30 метрів квадратних, і у вас тепла підлога. Тобто, може бути перепади по температурі.
Мало того, ви ж можете приїхати, захотіти дуже швидко розігріти приміщення, врубити опалення побільше, температуру побільше там і так далі. Тому, коли тепла підлога, деформаційний шов – це 100% обов'язково. Якщо немає підігріву підлоги або там комфортна підлога для кімнат невеликої площі, ну, це не є обов'язково. В принципі, працює нормально і так.